Доброго дня, 17 година. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин в студії, ведуча Світлана Поробок. В 11 населених пунктах Хмельниччини призупинене навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. За її словами, навчання відсьогодні призупинено в Ізяславському та Городоцькому районах, Красилівській та Солобковецькій ОТГ та Летичеві. Нагадаю, у п'ятниці навчальний процес призупинили у всіх школах Хмельницького. Наразі в області на карантині перебуває 251 заклад загальної середньої освіти Хмельниччини у 31 населеному пункті, додає чиновниця. Загалом за минулий тиждень в Хмельницькій області на грип та гостру вірусну інфекцію захворіли майже 12 тисяч людей. Такі дані наводить лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру МОСЛ Лариса Калінер. Подробиці в сюжеті. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Про це каже лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області, але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. В Хмельницькому спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус визначено Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Для цього тут облаштували 16 палат для хворих на коронавірус. Про це Суспільному розповіла головна лікарка медзакладу Оксана Піддубна. Вона каже, що кожна розрахована на одного пацієнта. Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом, не має значення якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо. Так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В області, при кожній районній лікарні є інфекційне відділення, з якоюсь там, в кожному районі по-різному, в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Облаштовані лікарняні бокси не демонструють через переповненість у лікарні. Оксана Піддубна додає, ліків від коронавірусу не існує. Та існує інша спеціальна терапія, яку мають змогу надавати в обласному центрі. На сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки SARS-у, поступлення таких хворих, і в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. На Хмельниччині випадків захворювання на коронавірус не зафіксовано. Оксана Піддубна говорить, аби його діагностувати, потрібно 2 дні. Відповідні аналізи проводить обласний лабораторний центр. У самому лабораторному центрі під час епідемії грипу та гострих вірусних інфекцій рекомендують дотримуватись правил профілактики, розповідає лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. Мити руки з милом, вранці та ввечері під час вмивання вимивати мильною водою ходи носу та носові пазухи, протирати руки вологими спиртовими серветками, не торкатися очей, носа та рота руками, особливо брудними. Аби себе захистити, одягати медичну маску найкраще разово, яку можна після використання викинути, змінювати її кожні 2 години, уникати місць великого скупчення людей, повноцінно харчуватися, збагачувати раціон сезонними продуктами, багатими на вітаміни, не забувати про природні фітонциди – часник, цибулю, хрін. Леся Боровець, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, не знайшли штамів грипу у взятому на дослідження аналізі пацієнтки, яка померла 1 лютого в Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це Суспільному розповів директор державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. За його словами, матеріали для аналізів брали у ще живої пацієнтки. 44-річна жінка померла від пневмонії. Спочатку вона лікувалася в домашніх умовах, далі звернулася в районну лікарню і вже звідти в важкому стані її доправили до реанімації Хмельницької інфекційної лікарні. Більше 540 тонн піщано-соляної суміші використано для обробки доріг Хмельниччини під час сьогоднішнього погіршення погодних умов.
Через негоду на автошляхах обласного та всеукраїнського значення працює 71 одиниця спецтехніки Служби автомобільних доріг області. Про це розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталя Колодій. У черговому режимі працює 26 одиниць спецтехніки, додає вона. Через погіршення погодних умов рятувальники Хмельниччини протягом усього дня чергують на спеціально облаштованих постах на автошляхах краю, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Віталій Гриченюк. Зокрема, на перехресті в СМТ Війтівці на Тещиному язику поблизу Кам'янець-Подільського, додає Віталій Гриченюк. Спеціальними протижеледними сумішами обробляють дорожнє покриття і досі, каже виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Василь Гордєєв. Розпочали обробляти дорогу у 5-й годині ранку. Задіяли 71 одиницю техніки із 300 наявних. Першочергово було оброблено протижеледними матеріалами дороги національного і міжнародного значення для того, щоб уникнути ожеледиць. Після того, як спрацювали протиожеледні матеріали, утворилася так називаємо каша на дорозі, і автомобілі за допомогою відвалів скидують кашу, щоб не утворилося в майбутньому ожеледиця. Завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина розповіла, найближчі дні очікується подальше погіршення погодних умов, зниження температури повітря, опади у вигляді мокрого снігу, місцями шквали до 17-22 метрів за секунду, ожеледиться на дорогах. Приміщення активного циклону з південного заходу спричинить ускладнення погодних умов, мокрий сніг, місцями значний. Утворення снігового покриву, на дорогах ожеледиться і вітер північно-східний, пориви до 17-22 метрів за секунду. Надалі циклон переміститься на північний схід і до 7 лютого у нас часом пройде невеликий сніжок, температура повітря знизиться вночі до 3-8, в день від 1 плюс 1 до мінус 4 градусів. У службі автомобільних доріг області на зимовий період заготували 50 тисяч тонн піщано-соляної суміші та підготували 300 одиниць техніки, задіяної у розчистці та обробці доріг. За цей зимовий сезон уже використано 20 тисяч тонн спеціальної протиожеледної суміші, каже Суспільному прес-секретарка відомства Наталія Колодій. Катерина Шевчук, Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Всеукраїнський конкурс ансамблевої музики відбудеться в Хмельницькому. Захід заплановано на 8-9 лютого в обласній філармонії. На конкурс приїдуть викладачі мистецьких шкіл із 10 областей України. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, головою журі конкурсу буде заслужена артистка України Оксана Рапіта. Викладачі мистецьких шкіл, ті, хто постійно щодня займаються з нашими дітьми, вони займаються, приводять себе в порядок, набирають форму і їдуть, і виступають самі як артисти. Цього року він такий найбільш масштабний, тому що на конкурс їдуть колективи викладацькі з 10 областей України, і географія насправді дуже широка. Є Закарпаття, є Центральна Україна, Полтавська область, Дніпровська область, Дніпропетровська область. У базовому Хмельницькій області пункті реєстрації вступників на проходження зовнішнього незалежного оцінювання знань в Міжрегіональній академії управління персоналом у Хмельницькому розпочали підготовку до пробної сесії. Абітурієнти складатимуть її в березні, і за місяць працівники вишу мають виконати вимоги Міністерства освіти та науки до аудиторій для тестувань. Про них та про інші правила складення ЗНО в 2020 році в нашому випуску новин о 20:30. Наш випуск завершено. Побачимося на каналі «UA Поділля».